Вітаю вас! Ви дивитесь новини. Далі про найактуальніші події цього дня. Аварія на залізниці. Цієї ночі автівка врізалась у потяг. Це сталося на переїзді біля аеропорту. В аварії постраждали троє жителів Дніпра – дві жінки і чоловік. Наразі вони у лікарні. Причини аварії встановлюються. Будьте обережні. На хвилі новин про Приватбанк кількість телефонних шахрайств збільшилась. Цього разу ошукали пенсіонерку з Хортицького району. Їй подзвонив невідомий і попросив дані банківської карти. Жінка втратила 8 тисяч гривень. Поліцейські нагадують, інформація про картку є секретною і розголошувати її не можна. Вдерся до аптеки, аби вкрасти тростину. Злодія затримали місцеві патрульні. До них подзвонив перехожий. Побачив, як невідомі лізуть до аптеки через вікно. Поліціянти приїхали на місце і виявили крадія. Він ховався у вентиляційній трубі. Під час перевірки інформації було встановлено, що десь близько 2 години ночі вони здійснили крадіжку магазину харчів, а також коли їх опитували саме про їхні правопорушення, було встановлено, що 9 грудня вони в одному з магазинів поцупили сейф з грошима. Більше 6 тисяч злочинів за рік. В охоронній поліції підбили підсумки 2016 року. Провели прес-конференцію. Заявили, розкриття злочинів збільшилось на 12%. Найчастіше це крадіжки. Там и квартирные кражи, и разбои, и грабежи, и наркотические средства люди задерживались. Больше 35 человек задержано за торговлю наркотиками, за ношение наркотических средств и так далее. То есть мы работаем в системе единой дислокации. Пішов з життя відомий запоріжець Володимир Кириченко. Він був засновником кіноклубу «Сходження». Йому було 69 років. Про його смерть у Фейсбуці написав теперішній директор клубу Ігор Гармаш. Клуб «Сходження» було засновано 40 років тому. На сьогодні це один з найдавніших кіноклубів на пострадянському просторі. Спортсмени-донори. В Запоріжжі проходить акція «Крапля сильної крові». Спортсмени здають кров для онкохворих дітей. Захід вже третій рік поспіль організовує Запорізька єпархія. Детальніше дивіться в сюжеті Катерини Філімонович. Обласна станція переливання крові. Одним із перших здати кров для онкохворих дітей прийшов футболіст Євгеній Опанасенко. У ролі донора хлопець виступає вдруге. Говорить, до таких акцій треба залучати якомога більше людей. Своїм прикладом хочу показати, що треба так робити, щоб дітки оздоравлювали. Поки спортсмени проходять реєстрацію, про акцію розповідають організатори – представники Запорізької єпархії. За їхніми словами, офіційна акція мала б розпочатися у лютому наступного року. Але спортсмени вирішили долучитися раніше. В зв'язку з тим, що у спортсменів в це час починаються вже підготовки до соревнованням, збори, вони просили перенести якраз здачу крові в кінці року зробити. Тобто, коли вони на канікулах. Свою кров здали 9 спортсменів. Зараз у однієї людини забирають 300-400 мілілітрів крові. Лікарі кажуть, поки донорів вистачає, але не завжди можна знайти рідкісні групи. Труднее всего, конечно, найти доноров с отрицательным резусом любой группы. Ну а самое редкое – это четвертое отрицательное. То, что мы сдаем эту кровь, мы помогаем больным детям, которые, когда смотришь на плакаты, которые заглядывают к нам в глаза и говорят «помоги мне». Вот поэтому мы здесь. Всю кров ставлять у холодильник. Там її зберігають у пластикових контейнерах. Через півроку кров можна буде переливати пацієнтам обласної дитячої лікарні. Катерина Філімонович, Олег Сокольський, телеканал ЗЕТ. Як підкорити вершини знань – це знають у колегіумі Елленд. Там з'явився новий комп'ютерний клас. Всього за рік міська влада відкрила більше сотні класів інформатики. На це з міського бюджету виділили 20 мільйонів гривень. Як діти освоюють нові комп'ютери – бачила Дар'я Сімутіна. Це колегіум «Елліан». Тут проходить відкритий урок. Учні прийшли, аби випробувати нові комп'ютери. Але перш ніж сісти за них, треба повторити правила. Треба відкривати відомі файли, повідомлення.
Так активно відповідає на питання 12-річний Дамір. Перше завдання для нього на новому комп'ютері – пройти тест. Це йому вдається за декілька хвилин, бо інформатика для хлопця – улюблений урок. Тому що ми дізнаємося нове про інтернет, ми ще робили програми для котика у Скретчі, і мені це дуже подобається. Програмувати на таких новеньких комп'ютерах буде швидше, впевнений Дамір. Вже встиг оцінити нову техніку. Тут легше працювати, тут більше функцій. Нових комп'ютерів тут 12. Подивитись, як Дамір та інші діти на них працюють, прийшов міський голова Володимир Буряк. Каже, комп'ютерні технології в школах повинні постійно оновлюватися. Ну, це потрібно робити. На це не потрібно жалити день. По одній простій причині. Тому що це діти, це наше майбутнє. І вони повинні виходити в новий, більш взрослий світ, дійсно, з полученими знаннями, дійсно, працювати на той техніці, яка сьогодні потрібна. Отримати нові знання та пристосуватися до нових комп'ютерів Даміру допомагає вчителька інформатики. Я передаю тобі пульт керування. Зараз на екрані з'явиться так чи ні. Саме через такі ігрові форми Дамір запам'ятовує інформацію краще. Тільки цікаві завдання, тільки інтерактивні, щоб діти могли себе показати і зацікавити їх. Дамір впевнений, з новими технологіями його мрія стане дійсною. Я хочу создавати, ну, бути інженером у майбутньому, хочу якісь там винаходи робити, мабуть, буду якісь програми створювати для там роботів. Поки Дамір працює над своїми бажаннями, такі комп'ютери в наступному році встановлять і в інших школах. В рамках міської програми відкрили вже 111 таких класів інформатики. Дар'я Сімотіна, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Черга в дитячі садки зменшується. В Хортицькому районі відкрили 5 дошкільних груп. Там будуть займатися хлопчики та дівчатка від 10 місяців до 6 років. На це з міського бюджету виділили 500 000 гривень. Що зробили на ці гроші, бачила Марина Тітова. У Центрі розвитку дитини Хортицький не просто передноворічний концерт. Сьогодні тут свято, на яке чекали довго. Тут відкриваються 5 дошкільних груп. З цього приводу маленькі вихованці закладу співають і танцюють. Після концерту працівники центру показують оновлені приміщення. В цих кімнатах зробили капітальний ремонт та закупили нове обладнання. Представники міської влади кажуть, відкриття дошкільних груп – пріоритет для міста. Все 27 групп, которые мы ставили перед собой, дополнительно открылись до Нового года. И поэтому я уверен, в следующем году у нас есть тоже амбициозные планы, чтобы за следующий год, в принципе, вообще убрать с повестки дня этот социальный вопрос, такой как очередь в наши детские садики. В центре рассказывают, для наймолодших вихованцев тут открыли специальную группу. Это группа раннего развития разом с мамой для детей от 10 месяцев до 2,5 лет. Программа уникальная тем, что у молодых мам есть возможность, придя в детский сад, получить квалифицированную помощь педагога в обучении своих маленьких детей, пообщаться с такими же мамами, как и они. В дошкільних групах готуватися до школи будуть 80 дітей. Марина Тітова, Володимир Шот, телеканал «Зет». Згадати все. В Україні знімуть фільм про Голодомор. За словами режисера, це історія про родину, яка пережила репресії і голод. Події переплітаються із містикою та фантастикою. Зараз в мережі можна знайти перші кадри фільму. Самі зйомки проходитимуть під Києвом у лютому. Часи Голодомору, 30-ті роки, українське село, головна героїня – дівчина. І на її плечі звалюються всі тяготи того часу. Фантастична така історія, що вона відчуває, що в неї виростають крила. Це є деякий образ, але ми в фільмі це покажемо по-справді. Солодощі, ялинкові прикраси та вінтажні речі. В Запоріжжі відбувся теплий ярмарок. Усі гроші з нього пішли на благодійність, зокрема на допомогу дітям без батьківської опіки. На заході побувала Карина Рибачонок і вже готова поділитися своїми враженнями.
Епіцентр добра в одному з місцевих центрів роботи і відпочинку «Людно». Тут відбувається акція «Теплий ярмарок». Це благодійний фестиваль, на якому запоріжці можуть придбати різні речі. В кожної своя історія, кажуть організатори. Але перед початком ярмарку – новорічна програма. Захід відкриває дитячий балет. Після концерту гості йдуть ярмарком, придивляються до речей. Купують ті, що сподобалися найбільше. Тим часом на іншій локації ще один сюрприз. Юні актори представляють п'єсу за мотивами Екзюпері «Маленький принц». На теплому ярмарку не тільки продають речі, ще можна взяти участь в різних майстер-класах. Наприклад, зробити малюнок кавою. Художниця Оксана Чилікіна займається цим мистецтвом близько 2 років. Каже, ідея з такими малюнками до неї прийшла раптово. Утром випиваю чашечку кофе і щось рисую. І один раз у мене кофе пролилось просто на бумагу. Я налила з турочки в чашку, а потім смотрю, який-то рисунок. Ну, і так вийшла ідея. І навіть от виставка у мене була. Перший теплий ярмарок провели в Києві. Тепер цей фестиваль дістався і до Запоріжжя. Серед іншого, організатори збирають іграшки, аби потім відвести їх до дитячих будинків та інтернатів. Ізюмінка нашої ярмарки, якою ми гордимося, це ми збираємо іграшки і книжки. Кожен чоловік може принести для дітей, яких ми потім віддаємо в інтернат. Теплий ярмарок тривав в Запоріжжі 2 дні. Організатори сподіваються зробити захід традиційним для нашого міста. Карина Рибачонок, Володимир Шот, телеканал Z. Дід Мороз рулить. У Запоріжжі відбувся святковий велопробіг. Десятки чарівників у червоних шубах та з білими бородами їздили проспектом Соборним на велосипедах і роздавали дітям на вулиці солодощі та сюрпризи. Подарунок отримала і наша журналістка Катерина Лук'янець. Святковий велопробіг стартує на площі Запорізькій. Снігуроньки та Діди Морози вирушать головним проспектом міста аж до площі Маяковського. Бородаті Діди Морози та їх онучки Снігуроньки збираються на площі біля Дніпрогесу. Приїжджають сюди не на санчатах, як в кращих традиціях новорічних казок, а на велосипедах. Через декілька хвилин вони розпочнуть свій святковий велопробіг. Кажуть, його мета – порадувати людей. Найголовніше – подарити людям настроєння. Я от зараз, поки доїхав, мене раз 20 фотографували, раз 100 посигналили. Тобто люди реагують на це все. Людям це подобається. І ось вона – мить виїзду. У супроводі патрульної поліції Діди Морози вирушають проспектом. Перша зупинка – бульвар Шевченка. Тут натовп велосипедистів фотографується з бажаючими та роздає дітям цукерки. Давай ладошки, дві, насипаю тобі конфет. І діти, і дорослі з радістю підходять до новорічних героїв, розказують віршики та отримують за це подарунки. А ще – незабутні святкові емоції. Якесь новогоднє настроєння створюється. Подарити дітям подарки, конфети роздаємо. Це дуже приємно – їхати і бачити улыбки інших. Остання зупинка – площа Маяковського. Тут змерзлих велосипедистів чекає гарячий чай. Збираються докупи, фотографуються на пам'ять. Кажуть, такий велопробіг планували давно. Нарешті здійснили свою давню мрію. Світ глаз треба було тільки бачити. Це було класно. Діти були в восторгі. Радість, ці емоції, ці впечатлення – це дуже-дуже добре. Велопробіг завершується, але дива на цьому не закінчуються. Велосипедисти кажуть, головне – дарувати один одному гарний настрій не тільки на свята, а кожен день. Катерина Лук'янець, Юрій Поворознюк, телеканал Z. «Пластиліновий світ». У Запоріжжі представили новий мультфільм українського виробництва. Презентація відбулася в одному з місцевих торгових центрів. Як це було? Дивіться у сюжеті. В одному з місцевих гіпермаркетів зібралось чимало людей, проте багато з них прийшли не за покупками. Тут відбувається презентація короткометражного пластилінового мультфільму. Його автори – юний мультиплікатор Вадим Булдура та письменник і музикант Валентин Терлецький. Він написав казку, яка лягла в основу сценарію. Я в цьому році написав і завершив дитячу казку «Пригоди капітана Беннібака». Ми вибрали одну з частин цієї казки, якраз зимову частину. І талановитий хлопець, мультиплікатор, я сподіваюся, у нього дуже буде майбутнє таке, і визнання до нього прийде. Він створив мультик.
Організатори кажуть, створювали мультфільм довго. Спеціально хотіли завершити анімацію до новорічних свят. Впевнені, результат сподобається як дітям, так і дорослим. Ідея виникла створити такий мультфільм к зимнім праздникам, як подарок запорожцям, тому що достатньо мало красивих, хороших событий происходит у нас в городе, и вот хотелось бы что-то вот такое новогоднее, праздничное. В майбутньому автори планують зняти повнометражний мультфільм про Бенні Бака, а також створити мюзикл. Леонід Остапенко, Анастасія Сімова, телеканал Z. Таким був цей інформаційний день. Телеканал Z бажає вам лише приємних новин. Нехай вони надихатимуть вас та дарують святковий новорічний настрій. Зустрінемось завтра о 5 вечора. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю! В Харкові фінішував чемпіонат України з боксу серед молоді. Дві нагороди здобули тут запорізьку прописку. Обидва наших земляка посіли треті місця. Чемпіон Європи серед юніорів Єгор Аде у півфіналі поступився киянину Абдул-Васі Берекзаю. І супертяж Владислав Крайнік не зміг пройти ще одного представника столиці – Данила Дударя. В командному заліку збірна Запорізької області посіла 11 місце. На чемпіонаті Суперліги з баскетболу Запоріжжя ЗОГ поступився київському будівельнику. Початок гри подарував вболівальникам надію, що серію поразок від киян буде зупинено. Втім, попри запеклу боротьбу, запоріжцям не вдалося витримати пресинг лідерів турніру. Деталі поєдинку дивіться далі в сюжеті. З першої хвилини матчу новачок запорізького клубу Денис Носко відкрив рахунок. За короткий час кияни відповіли вдалим кидком з дальньої відстані. Після цього гості певний час володіли ситуацією. На 7-й хвилині будівельник був попереду з рахунком 16-9. Згодом наша команда все ж змогла вийти вперед завдяки слемданку Макса Конате та двоочкового Дениса Носкова. Але перевага тривала недовго. Вдала атака Сергія Горбенка дозволила київській команді піти на перерву переможцями. Сьогодні хлопці з перших хвилин боролись, забилися в защиті, перш за все, проявляли желание, стремление защищаться, чего не было в игре с Черкасами. Если бы мы играли с Черкасами, как сегодня, я думаю, что результат был бы другой. В другій чверті запорізці виглядали більш впевнено. Ефективним був капітан Олександр Рибалко. Його китки з-за дуги створили перевагу у 4 очки. Гості мали проблеми в атаці та підбираннях. Лише один раз вони були близькі до зрівняння рахунку завдяки влучанню Михайла Анісімова. Але у відповідь Макс Конате взяв ініціативу на себе та знову повів господарів вперед. У підсумку перша половина зустрічі завершилась за рахунком 49-41 на нашу користь. Ну, ми їхали сюди, настраювали, знали, що буде грати тяжело, що команда ця непроста, дуже багато говорили об цьому, але, к сожалению, почали дуже плохо і перша половина була, звісно, ужасна з нашої сторони. Втім, після великої перерви гості почали активно пресингувати суперника. До 27-ї хвилини матчу підопічні Дмитра Щеглінського ще мали мінімальну перевагу. Але чим далі, тим більше ініціатива закріплювалася за киянами. Цьому посприяв квартет у складі Стефанса, Дроздова, а також Руслана Отверченка та Генрі Дугата. В останній 10-й хвилинці будівельник мав перевагу над запоріжцями у 12 очок. Нашим баскетболістам вдавалося скорочувати відставання до 7-9 пунктів. Кінцевий рахунок гри – 74-89. Це четверта поразка Запоріжжя ЗОГ. Мы где-то не дорабатывали, именно какие-то мелкие детали, мы не проводили до конца работу, все, мы где-то давали слабину. А так, я думаю, если бы подсобраться было бы немного, и именно дожали бы их плотной защиты, то, в принципе, мы бы смогли выиграть эту игру. Таким чином, київський будівельник завершує цей рік лідером чемпіонату. На його рахунку 36 очків. Запоріжці ж залишаються на 6-й сходинці у турнірній таблиці. Микита Карпій, телеканал Z. Зіграно 8-й тур чемпіонату Запоріжжя з міні-футболу. Центральним матчем став поєдинок лідерів Арпі та АІК Еко. Від його підсумку залежало, чи загостриться боротьба за чемпіонство. Але інтриги не вийшло. Далі докладніше. Перед очною зустрічю колективу розділяло 3 очки. До того ж, в минулому сезоні стосунки складалися не на користь Арпі. Тож, у разі перемоги АІК Еко в чемпіонаті знову встановлювалося двовладдя. Арпі ж був налаштований збільшити різницю для подальшого полегшення життя. Все одно конкуренція в місті серйозна, тому ну, хотілося б сильно АІК відцепити трохи від боротьби вплотную, тому що команда серйозна, опитна.
і опасно. Але боротьби не вийшло. На першій хвилині гравець РПІ Дмитро Гарченко практично самотужки створив гол. Відігравшись через Андрія Будіна, в оточенні трьох захисників проштовхнув м'яч у ворота. АІК у першому таймі зробив усе, щоб зрівняти рахунок. Моментів для цього вистачало. Але м'яч уперто не йшов у ворота. Вирішальною стала 23-я хвилина. Протягом неї АІК довелося двічі розпочинати з центру. 3-0 на користь РПІ. Ошибки в тому, що дійшли до цих п'яти фолов в свої ворота. Ненужні жовті карточки. Ну, емоції просто більше били от над цим. У нас не така длинна скамейка, але ми стараємося по тими силами, які є. Після цього туру РПІ відірвався від найближчого переслідувача на 5 очок. АІК «Еко» взагалі міг відкотитися на третю позицію. Але «Січ Юнайтед» не скористався шансом, зігравши у нічию 4-4 з головдом строєм. Наступний тур чемпіонату Запоріжжя пройде 7 січня. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Чергових поразок зазнали волейболістки Запорізької «Орбіти» в чемпіонаті Української суперліги. На виїзді наш колектив двічі з однаковим рахунком 2-3 поступився Вінницькому «Білозгару». Після цих матчів команда Ірини Комісарової посідає четверту сходинку в турнірній таблиці. Наступні ігри відбудуться після Нового року. «Орбіта» їх проведе також в гостях. Суперник – Рівненська «Регіна». Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!